Депутати Сумської міської ради на черговому пленарному засіданні розглянули більше 120 питань. Галузеві програми, земельні питання і соціальні виплати. Матеріали відпрацьовані в депутатських комісіях та на погоджувальних радах, тому здебільшого було пакетне голосування. Після кількамісячної роботи винесли на розгляд депутатів питання по перейменуванню вулиць. Тут народні депутати були одностайні. Ми врахували думку саме і мешканців, і громадських організацій, і краєзнавців, і професорів, і викладачів, і всіх активних людей, хто вийшов з пропозиціями щодо перейменування вулиць, щодо дерусифікації. Ми змінили вулиці, які нас поєднували з минулим. Я думаю, що те майбутнє, яке в назві наших вулиць, я думаю, що ми сьогодні затвердили, проголосували, це майбутнє, це наші перемоги, це наші свободи, це наші герої. Якби це те, що ми хочемо бачити в майбутньому. Я думаю, що те, що депутати підтримали рішення саме по вулицях мешканців, які збирали підписи, писали петиції, які також виходили з пропозиціями в електронному вигляді, які приходили на обговорення, які просто надавали свої пропозиції, якою вони хочуть бачити назву своєї вулиці, на якій вони живуть. Єдине, що ми зняли з розгляду, це два питання. Це питання, по яких є петиції, які ще не розглянуті. Це питання по вулиці Ковпака і питання по вулиці Кожедуба. Це єдине два питання. А по всіх інших питання були проголосовані. Із 25 присутніх депутатів, 25 депутатів підтримали одноголосно всі ці рішення. Щоправда, прохання військових – безпосередньо вже давати новопогоджені назви вулицям і провулкам після закінчення військового стану. На сесії фракція ОПЗЖ оголосила про перейменування у групу «Місто». Проголосували депутати і за ряд соціальних програм. Цих програм було для нас важливо. Це виплати коштів для добровільчих формувань на придбання взуття, вони самостійно потім придбають, і також виплати для погашення комунальних послуг родинам загиблих. Також депутати оприлюднили звернення щодо діяльності церкви Московського патріархату. Сьогодні російська церква залишається одним з досить таких вагомих інструментів у цій війні. Тому я думаю, що питання назріло само собою, і вже і суспільство розуміє необхідність заборони російської церкви в Україні. Прохання колег підтримати це рішення. Далі ми бачили велику кількість і петицій, і звернень з інших обласних і міських рад до Верховної Ради. Я думаю, що наші колеги з Верховної Ради також підтримують це рішення і нарешті поставлять крапку в цьому питанні. Депутати також підтримали це звернення і направляють його до Верховної Ради України. Щодо бюджету на наступний рік, на обговорення його поки що не виносять. Але попередньо міський голова говорить, спрямування його буде, як і нині, оборонне. Бюджет 2023 року очікується непростим, каже Олександр Лисенко, але і не критичним. Через ворожі атаки, а як наслідок постійні вимкнення електроенергії, в місті Суми цілодобово працюватимуть пункти незламності. В них можна буде зігрітися, зарядити свої гаджети та випити гарячого чаю. У 48 закладах освіти, які розміщені в місті Суми, будуть організовані розгорнуті пункти незламності. На часі у 23 закладах вже є все необхідне для того, щоб люди, мешканці мікрорайону, могли прийти і скористатися послугами незламного пункту незламності, а саме зарядити гаджети, попити гарячого чаю, кави, наявна їжа. Завтра плануємо отримати ще 10 генераторів у заклади освіти. І так поступово всі 48 закладів будуть оснащені і будуть функціонувати повноцінно для наших мешканців. У пункті незламності, який розгорнули в одній із сумських шкіл, є генератор на 5 кВт. Заряджати свої пристрої зможуть одночасно до 50 людей. У якості альтернативного освітлення використовується LED-стрічка. Що стосується нашого пункту незламності, то одночасно він може прийняти більше 100 осіб. На людей чекають теплі речі, кава, чай. Це щодо комфортного перебування людей на базі нашого закладу. Також є в наявності аптечка для першої домедичної допомоги. Є запаси питної та технічної води. Сумський міський голова Олександр Лисенко говорить, не хочеться нагнітати, але ми мусимо бути готовими на 100%. На території громади у нас тільки 50, це тільки садочки і тільки школи.
і також деякі наші соціальні установи і адмінбудівлі. А ми ще не рахували комунальні підприємства, їхні приміщення і їхні можливості. Я думаю, що це точно буде більше, але саме на облаштування тільки 50 виділяє Сумська міська рада не на 10 днів резерв, а на місяць. Ми беремо на місяць, на 30 днів, для того, щоб вони, якщо буде така потреба, щоб вони працювали 30 днів. Вже зараз на пунктах незламності поліція веде цілодобове чергування. В Україні 2022 року вперше масове вступне випробування до вишів проводили в онлайн-форматі. В складних умовах було забезпечено проведення тестувань у Сумській області, де лунали повітряні тривоги, і педагоги були вимушені перебувати з учасниками тестувань в укриттях іноді аж до вечора. Попри відключення світла, використовувались генератори та системи супутникового зв'язку Starlink. Національний мультипредметний тест на Сумщині провели для більш ніж 6 тисяч осіб. Ми вперше за 15 років зовнішніх оцінювань перейшли до роботи з комп'ютером. Ми відійшли від паперового формату роботи, відійшли від перевезення центнерів паперу по Україні, від залучення десятків тисяч людей до цієї роботи і спробували, життя змусило, спробували провести зовнішнє оцінювання у системі національного мультипредметного тесту з використанням інформаційних технологій, з використанням комп'ютерної техніки. Які висновки з усього цього можна зробити найперше? Найперший висновок треба зробити той, що всі ті люди, які були задіяні в цій роботі, які були задіяні в проведенні цього надзвичайно важливого державного проєкту, спрацювали героїчно. Я не боюся цього слова, дійсно героїчно. Особливо це стосується вас, Сумської області і Харківської області, де практично ця робота здійснювалася в реальних бойових умовах війни. Ми разом з вами зробили все для того, щоб надати можливість вищій освіті України функціонувати далі і тим самим готувати високоосвічених громадян України. Ви переконалися всі, побачили, наскільки важливі знання і наскільки важлива освіта була завжди, і як вона спрацьовує ефективно у військовий час. Тому, Вікторія Павловна, вам, вашому департаменту, всім тим, хто до цього був дотичний, а дотичні були всі тою чи іншою мірою, особливо слова просто великої подяки, великої пошани і захоплення керівникам тих установ і безпосередньо людям, які працювали з дітьми в цей час, які, ми знаємо, з вами по декілька годин змушені були сидіти у сховищах, дочікуватися, коли будете вікно без тривоги, щоб надати можливість дітям все-таки закінчити цю роботу і отримати свої оцінки. Це без перебільшення героїчна робота. Незважаючи на війну, а до цього був ще й ковід, під час якого школярі навчались онлайн, випускники Сумщини показали високі результати під час проходження національного мультипредметного тесту. 19 учасників отримали 200 балів з усіх трьох предметів, 60 – з двох і 204 учасника – з одного предмету. Освітянський фронт – це не тільки матеріальна допомога нашим Збройним силам, а це і якісне навчання, якісна підготовка наших дітей. Якраз ми сьогодні з вами виборюємо перемогу і формуємо націю освічених патріотів, освічених українців. І тому від нас дуже багато залежить, яку ми націю з вами сформуємо, яка буде Україна в подальшому. І тому не можемо ми зараз послабляти темпи і знижувати якість. І тому нам треба сьогодні буде проговорити про наші недоліки, про наші, скажімо так, якісь проблемні питання, які виникли протягом цієї сесії, яка проходила по незалежному оцінюванню.
які були можливості у наших дітей вступити до закладів вищої освіти, що нам треба зробити. Ми повинні дати дітям якісну освіту і організувати якісний освітній процес. Це не просто слова. І я хочу, щоб ви кожного разу, коли ми збираємося, я про це говорю, я хочу, щоб ви це доносили до наших колег, до керівників закладів загальної середньої освіти, до керівників центрів педагогічної підвищення кваліфікації, на всі, хто задіяні в процесі, в освітньому процесі, всі, хто допомагає вчителям, і ті, всі, хто допомагає всім учасникам освітнього процесу, в тому числі учням і дітям. Тому тут і ті вчителі, які і вчителі, які безпосередньо займаються по тим предметам, по яким складається зовнішнє оцінювання. І взагалі все, що стосується підготовки. І я вас дуже прошу, просто з усією відповідальністю, з тим, як наші хлопці і дівчата мерзнуть в окопах, от ми повинні так, незважаючи на те, що в нас немає світла, незважаючи на те, що в нас немає тепла, ми повинні тримати оцей освітянський фронт і якісно давати освіту нашим дітям. В умовах воєнного стану організувати та провести зовнішнє незалежне оцінювання неможливо з-за проблем з логістикою, спричинені російською військовою агресією, говорить директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. Неможливо провести тестування для потенційних вступників до українських закладів вищої освіти, які тимчасово перебувають за кордоном. Тому в нинішніх планах Міністерства освіти і науки України у 2023 році проводити НМТ замість зовнішнього незалежного оцінювання. На сьогоднішній день вимальовуються реалії, в які кажуть про те, що і 23-й рік, очевидно, скоріше за все, або можна навіть сказати напевне, ми будемо реалізовувати національний мультипредметний тест. Знову таки тільки через те і тільки тому, що здійснити зовнішнє незалежне оцінювання в теперішніх умовах, в умовах військового стану, не дозволяють перш за все логістичні питання, питання логістики. Хто був до цього дотичний, ви знаєте, яка велика робота стейкхолдерів, суміжних колег, суміжних установ і організацій – потрібне для того, щоб провести ЗНО в тому форматі, в якому ми його проводили, і ще раз наголошую, яке залишається законом передбачено як єдина форма оцінювання знань абітурієнтів. Міністерством освіти і науки ініційовано, Кабінетом міністрів учора схвалено вихід з ініціативою на сесію Верховної Ради про внесення таких же змін іще і на 23-й рік. Формат НМТ 2023 року буде відрізнятись від 2022 і складатиметься з основного та додаткового блоку. Планується, що основний блок міститиме 4 предмети, а саме українську мову, математику, історію України та іноземну мову – англійську, французьку, німецьку або іспанську – на вибір вступників. Тривалість обов'язкового блоку становитиме 180 хвилин, 90 хвилин на завдання з української мови та математики і після короткої перерви ще 90 хвилин на завдання з історії України та іноземної мови. В окремий день вступники зможуть скласти додатковий блок тесту з фізики, хімії чи біології на вибір за бажанням вступника. Тривалість додаткового блоку НМТ складатиме 75 хвилин. Нову партію зимової військової форми депутати Сумської міської ради передали добровольчим формуванням територіальної громади. Сьогодні ми видаємо чергову партію зимового одягу для наших добробатів. Ви бачите, що сьогодні зібралися три голови фракції. На сесії Сумської міської ради були виділені кошти. Ще весною відшивалася форма, яка вже була роздана нашим добробатам, в якої вони ходять вже на сьогоднішній день. Але ми знаємо, що взимку потрібна зимова форма, тому були виділені додаткові кошти. І це вже друга партія зимового одягу, яка сьогодні буде віддана нашим командирам наших добробатів міста Суми.
Тиждень тому міська рада вже передала 100 комплектів зимової форми. Сьогодні передають ще 150. Сподіваємося, що найближчим часом буде видана уся форма, тому що, як ви розумієте, зараз дуже велике питання зі світлом, і вони вчасно не змогли пошити всю форму і видати військовослужбовцям. Незважаючи на проблеми на виробництві, спричинені ракетними атаками Росії по енергетичній інфраструктурі України, депутатський корпус робить все можливе, аби якнайшвидше забезпечити наших бійців теплим одягом. Присутність зараз трьох голів фракції тут говорить про те, що є єдинство в депутатському корпусі. Дійсно, під час війни не має бути жодної політики, і ми всі згуртувалися заради оборони рідного міста. Попередньо на наступний рік міська влада запланувала виділити не менше 200 мільйонів гривень на потреби добровольчих формувань Сумщини. Забезпечення форми – це дуже важливе питання, тому що це і несення служби, і комфорт несення служби, і також у нас погодні умови змінюються. І трошки те запізнення, то ті організації, яка саме виграла тендер і проводила роботи, це нас також не влаштовує. Ми сьогодні зібралися ще раз з нашими командирами добровольчих формувань, проговорили дане питання, щоб пришвидшити дану роботу. Відповідні зауваження ми надали сьогодні тій організації, відповідні наші вимоги, щоб вони пришвидшили ту роботу, тому що ми першу партію видали 100 комплектів, зараз 150, і на наступному тижні ми повинні вже отримати 250 і безпосередньо на через тиждень ще 500. Ми повинні закрити повністю цю форму забезпечення. І в подальшому ми зараз також підводимо підсумки в кінці року, що нам вдалося за ці місяці зробити по забезпеченню добровольчих формувань, тому що це не тільки форма, це не тільки взуття, це також і всі потреби по чергуванню на блокпостах, це забезпечення блокпостів, це будівельні роботи, це матеріали, це забезпечення всім матеріалам, які необхідні для будівництва самих позицій. Ми зараз підводимо ми підсумки і також будуємо плани вже на наступний рік щодо підвищення обороноздатності, підтримки обороноздатності нашого міста. Ми вже кажемо про наступні кошти, які ми будемо планувати. Я хочу всім сказати, що бюджет наступного року він буде бюджетом безпеки і оборони. Лева частка коштів буде направлена на те, щоб наше місто було в безпеці, щоб хлопці, наші захисники, які охороняють наше місто, які обороняють наше місто, які забезпечують безпеку і спокій в нашому місті, були забезпечені, щоб всі службові обов'язки вони могли виконувати в нормальних умовах, з нормальним забезпеченням, і що для цього були всі можливості. Ми забезпечуємо також і транспортом, ми забезпечуємо також, щоб були групи по чергуванню, ми забезпечуємо також і паливом, щоб у нас були групи швидкого реагування, щоб всі бойові завдання, які отримують від керівництва територіальної оборони міста, добровольчі формування виконували на високому рівні, і щоб також і вони були в безпеці і мали відповідні для цього всі можливості. Для чергування на блокпостах зимова форма – це саме те, що зараз потрібно добровольцям, говорить командир ДФТГ Сайко Володимир. Люди у нас стоять на позиціях на центральній артерії до міста Суми. І це якраз їм буде до часу. Надіємося, що і остальна форма, часть форми. Подивимося, як вона покаже, що вроді так нормально. Подивимося з часом. І нам ще треба разів три більше. Потреби добровольчих формувань Сумщини у зимовій формі міська влада планує закрити за 2-3 тижні. Восьмий відкритий обласний турнір з дзюдо пам'яті героя України полковника Олександра Аніщенка та капітана Максима Савченка провели на базі СумДУ. Розпочали турнір хвилиною мовчання, вшанувавши пам'ять захисників України, які віддали своє життя за свободу і незалежність держави. У змаганнях взяли участь понад 200 юнаків і дівчат двох вікових категорій – 10-11 і 12-13 років – з Київщини, Сумщини, Харківщини, Полтавщини та Чернігівщини. На турнірі розіграли 36 комплектів медалей. Сьогодні ми згадуємо і день пам'яті жертв Голодоморів в Україні. Сьогодні ми згадуємо
згадуємо всіх загиблих воїнів і знаково, і почесно бути сьогодні на цих змаганнях, які присвячені імені і пам'яті наших військових, які загинули під час перших днів, місяців війни, віддали своє життя, як і сотні сьогодні, на жаль, гине наших хлопців і дівчат під час цієї збройної російської агресії країни-терориста, країни-фашиста у нас в Україні. Але ми єдині, ми об'єднані, ми сильні і ми непереможні. Я дякую тренерам, дякую і нашим управлінням, департаментам. Завдяки управлінню молоді та спорту Сумської обласної військової адміністрації, департаменту освіти Сумської обласної військової адміністрації відбуваються ці заходи. Я дякую і федерації, і спортивним школам, які виховують сильних і непереможних спортсменів, і справжніх патріотів, героїв України. Дякую вам, дякую батькам, дякую тренерам, всім, хто опікується сьогодні спортом, дитячим спортом, тим більше таким красивим спортом, такою красивою боротьбою, як дзюдо. Дякую вам. Ми всі об'єднані єдиною метою. Це наша спільна перемога в цій війні, і ми обов'язково скоро переможемо. Дякуємо нашим військовим. Хочу, щоб ви поаплодували тим військовим, які сьогодні боронять нашу Україну і дають нам можливість проводити такі заходи тут, в Сумах. Незважаючи на війну, Сумська обласна військова адміністрація постійно проводить подібні заходи на Сумщині. Ні в кого не викликає сумнівів важливість проведення таких турнірів. Це як спортивне, так і патріотичне виховання підростаючого покоління. За активну підтримку та розвиток спорту в регіоні голові Сумської обласної військової адміністрації Дмитру Живицькому вручили подяку від Національного олімпійського комітету України. Спортивні змагання – це перш за все можливість юним спортсменам проявити себе. У нас дзюдо взагалі в пріоритеті, і ми проводимо і уроки з дзюдо. Ми такі обласні змагання підтримуємо. Ну і з тим, що у нас зараз йде війна, ми не можемо забувати наших героїв. І це якраз приклад для наших дітей, це патріотичне виховання. Тобто на таких от героях у нас виховується наше покоління і формується наша нація України. Дзюдо вже 2 роки, як введено в шкільну програму фізичного виховання молоді. А на Сумщині боротьба дзюдо культивується вже давно. Сумські дзюдоїсти завжди повертаються з нагородами із українських змагань і з численних міжнародних турнірів. Сумська школа дзюдо відома не лише в державі, а й далеко за її межами, говорить майстер спорту з дзюдо Віра Мотричко. Мені дуже приємно, що ми сьогодні проводимо дані змагання. По-перше, героями не народжуються, героями становляться. Завдяки хлопцям, які боронять на сьогодні нашу державу, є можливість проведення даних змагань. Я сама майстер спорту з боротьби з дзюдо, і мені дуже приємно, що нове покоління сьогодні виборює якраз гідність, честь нашої держави. Тренери відзначають необхідність проведення таких заходів, бо це і стимул для юних спортсменів, і дух суперництва, який можна відчути лише на змаганнях. Приїхали вже не вперше на цей турнір, який присвячений героям України. По-перше, що це наші земляки, по-друге, це люди, які займалися нашим видом спорту, найулюбленішим, і тому ми завжди підтримували і будемо підтримувати такі змагання. І це ще раз перевірити свої сили тих діток, які тренуються, які залишились у нас в країні, у нас в місті, а не виїхали за кордон з батьками, що теж багато, мабуть, в кожній команді, в кожному місті з нашого виду спорту діти, які тренуються зараз за кордоном. Тому я вважаю, що треба подякувати всім тим людям, які організовують ці турніри, подякувати батькам, подякувати нашим воїнам, які дають змогу нам ще змагатись в такі важкі часи. І слава Збройним силам України,
вперед до перемоги і бажаю всім нам миру. Бронзовий призер чемпіонату світу з дзюдо серед ветеранів, тренер з Охтирки Геннадій Рябчинський, говорить, цей турнір, який проводить Сумська обласна федерація дзюдо, завжди давав змогу розкрити таланти підопічних. Змагання ці, ну, це не перший рік вони проходять, вони завжди були гарними в якому сенсі. Приїжджають дуже багато дітей, багато команд. Цього разу, я бачу, приїхала і полтавські команди, тобто людей вистачає. Ну, наша команда приїхала, Камишанська громада, село Камиші, у мене якби збірна йде Камиші і Павлівка. Привезли ми 7 чоловік. Виступаємо, хлопчик тільки що виграв, вийшов в фінал. Боремося далі. Турнір пам'яті Героя України полковника Олександра Аніщенка та капітана Максима Савченка на Сумщині в 2022 році проводиться вдруге. Батьки спортсменів кажуть, не очікували такого великого масштабу змагань. Конечно, рады. Сейчас это большая редкость. Мы очень рады, что такие соревнования проводятся и даже не ожидали, честно, что будет такой огромный турнир. Думали, будет, ну, немножко попроще. Внаслідок російської агресії кількість спортивних змагань і мистецько-культурних заходів значно зменшилась. Тому юні дзюдоїсти радіють кожній можливості вийти на татамі. На змаганнях я рідко буваю, тому що в країні йде війна. За цього змагань мало, і я стараюся їздити по всіх, які є. Нове покоління дзюдоїстів гідно захищає спортивну честь Сумщини. На чемпіонаті України серед кадетів, який відбувся на початку листопада, команда Сумської області посіла друге місце, вибравши 2 золоті та 5 бронзових медалей. Сумський державний університет ламає всі стереотипи про роль бібліотеки в житті сучасної людини. Наразі це потужна розгалужена інформаційна бібліотечна система. До складу нашої бібліотеки входить 45 структурних підрозділів. Це центральна бібліотека, окрема 4-поверхова будівля, це бібліотека навчально-науково-медичного інституту, це філія бібліотеки, яка знаходиться в конгрес-центрі, це 2 бібліотеки інститутів віддалених і 4 коледжів нашого університету, які розташовані в місті Суми, Конотопи, Шостка, і це 36 кафедральних бібліотек. Всі вони об'єднані в єдину мережу автоматизованої інформаційно-бібліотечної системи. Бібліотека СумДУ – це інформаційний, освітній, науковий і культурний центр з надсучасними сервісними можливостями та інноваційними технологіями. Ольга Крицька говорить, основна функція університетської бібліотеки – створення високоякісного інформаційного простору для підтримки освітньої, науково-дослідної діяльності закладу на рівні світових стандартів. Завдяки системній інноваційній спрямованості бібліотека завжди рухається на випередження з урахуванням новітніх трендів освіти і науки. Співпраця з Ліверпульським університетом, що є побратимом Сумського державного університету, в межах проєкту «Ініціатива єднання» підтвердила, що бібліотека СумДУ рухається в одному напрямку з бібліотеками провідних закладів вищої освіти світу. Сайт бібліотеки СумДУ забезпечує віддалений доступ до всіх ресурсів, сервісів і послуг. Все, що видається в університеті, всі видання є як у паперовому варіанті, так і в електронному. Онлайн-навчання взагалі не проблема. Користувачі мають доступ до міжнародних баз даних, електронної бібліотеки, електронного каталогу, що відображає весь бібліотечний фонд. На сьогодні ми активно саме працюємо з пошуку електронних відкритих освітніх ресурсів з відкритими ліцензіями вітчизняних видавництв і міжнародних видавництв для того, щоб саме надати доступ нашій спільноті. Далі наші користувачі, і знову ж таки доступитися можна через сайт бібліотеки, мають доступ до провідних наукометричних баз даних. Вони мають доступ до провідних саме видань, сучасних видань міжнародних видавництв. Наші користувачі мають взагалі унікальну можливість – це замовити будь-яку публікацію, будь-який розділ книги з фондів 500 світових бібліотек через систему міжбібліотечного абонементу. Я вважаю це круто. Бібліотека СумДУ – це більш як 3-мільйонний фонд друкованих видань, двоярусний каскад полиць навчальної наукової літератури. На сьогодні ми активно формуємо і оновлюємо фонди саме сучасною художньою літературою. Ми купуємо літературу для саморозвитку і відпочинку. В наших фондах є бестселери як світових авторів, так і наших вітчизняних топових авторів.
Перлиною колекції рідкісних видань бібліотеки СумДУ є факсимільне видання «Пересопницьке Євангеліє», що є точною копією оригіналу, яке відносять до визначних пам'яток українського відродження середини XVI століття. Це перший з відомих перекладів канонічного тексту староукраїнською літературною мовою. Читальна зала – одне з улюблених місць студентів СумДУ. Книги у вільному доступі, місця розташовані на всі смаки і вподобання. Wi-Fi, всі примірники зі штрих-кодами. І електронна брама не дозволить несанкціонованому винесенню книг з приміщення. Обмежень тут немає ні в часі, ні в можливостях. У нас оновлені фізичні простори, у нас відкритий доступ до інформації, це друковані видання, якщо потрібно попрацювати з електронними виданнями, для цього є в нас комп'ютеризовані робочі місця. У нас студенти дуже полюбляють працювати просто групами, сидячи, і, як кажуть, ми називаємо це змістовний відпочинок. А це коворкінг – простір для освітньої наукової творчої діяльності. Меблі-трансформери, комп'ютери, інтернет, проєктор, кавомашина – одним словом, все для успішної, продуктивної, комфортної роботи. Це приміщення використовується як для індивідуальної роботи, для командної роботи. Це приміщення з арт-зоною, це приміщення навіть із зоною навантаження, як говорять наші студенти. Це приміщення дуже люблять використовувати не тільки академічна спільнота, але і замовляє саме мешканці нашого міста. На сайті нашого університету є дійсно можливість замовити це приміщення на годину, на день, на декілька днів для того, щоб проводити будь-які заходи. Літературне вітальня – ще одне місце цікавого та змістовного дозвілля користувачів бібліотеки. Тут нині представлена виставка робіт сумської художниці Ганни Черненко «З Україною в серці», написаних з 24 лютого цього року. В цілому літературне вітальня – такий собі майданчик для творчих і натхненних. Це креативний такий простір для творчих зустрічей, для спілкування, для змістовних якихось заходів. І ви бачите, що наша літературна вітальня, вона ще виконує функції мистецької галереї. Бібліотека неодноразово ставала переможцем всеукраїнського конкурсу «Бібліотека року» завдяки інноваційним технологіям, проєктній діяльності, високоякісній системі послуг, сервісів і ресурсів. Репозитарії академічних текстів науковців та здобувачів СумДУ входить до 50 кращих у світі з понад 400 тисяч відповідно до рейтингу WebMetrics. Користування бібліотекою не обмежене ні часом, ні простором, як не обмежені здобувачі освіти Сумського державного університету в отриманні знань, які дають крила для успішного професійного злету.